До редактора читач завітав сердитий, ще й газету мене в руках, мов несамовитий. На дружину, скаржусь я, голосно він каже, це не жінка, а змія, душогубка вража. Здивувався газетяр, аж відняло мову. Пробачаюсь, але я маю що до цього? Не хитруйте, відказав дядько у кашкеті. Оголошення читав я шлюбні у газеті. Ви ж писали про таку одиноку хвею. Одружився на біду, через вас я з нею.